Доброго дня, шановні учні, шановні гості, шановні викладачі. Доброго та мирного неба над головою у цей святковий день. День захисника України – це мужності і геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто нам спокій береже і захищає велику нашу всю родину і вільну Україну. Ми щасливі, що народилися і живемо на чудовій мальовничій землі. Тут корінь роду українського, і де б ми не були, відчуваємо поклик рідної землі. Хоч зараз важко нам і неспокійно в нашому домі, але вже не раз доведено, що наша дружня сім'я, український народ, здолає всі перешкоди. Ніхто не здолає твій дух і свободу. Козацького роду тримай булаву, міцній Україну для щастя народу, для вірних нащадків, на славу живи. Урочистий захід, присвячений Дню захисника України, оголошується відкритим.